Ми вітання усім глядачам. Ми продовжуємо стежити за усім, що відбувається у країні та місті Вінниці. У сьогодні випуску ми будемо говорити на такі теми. Планшет чи мир? Що обирають вінницькі школярі? 1 вересня без букетів, армії допомога. У День міста стань благодійником. У будівлі Вінницької облдержадміністрації закладено вибухівку. Така інформація до службовця адмінбудівлі надійшла від невідомого близько 14-ї години дня сьогодні. Вже за 3 хвилини на місце можливого замінування працювали фахівці вибухотехнічної служби, слідчо-оперативна група та кінологи. Близько сотні осіб евакуювали, а саму будівлю загородили. Впродовж 2 годин спеціалісти обстежували приміщення, ретельно перевіряли кожен кабінет та поверх. В результаті не виявили жодного підозрілого предмету. Наразі міліція опитує всіх можливих свідків. В управлінні ж внутрішніх справ застерігають. Хибні виклики жартівникам дорого обійдуться. Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці людей, закладення вибухівки, передбачена кримінальна відповідальність. Це стаття 259 Кримінального кодексу України, яка передбачає суворе покарання до 6 років ув'язнення. Крім того, ця особа має відшкодувати усі завдані збитки, які понесли оперативні служби, служби оперативного виклику, які зазвичай виїжджають під час таких ситуацій. Літо 2014 дало українцям урок, який ми не проходили у наших школах. Війна, як ніхто, згуртувала нас. Благодійницькі акції, збори грошей, постійні поставки провізії, амуніції та техніки на Схід. Заради мирного неба над батьківщиною хтось готовий жертвувати навіть останньою копійкою. Так, приміром, маленькі вінничани, брати Миколка та Ярослав Жуковські відмовилися від омріяного планшета. Гроші, які збирали на нього 2 роки, віддали до військового шпиталю. Розфасовані по пакетиках монети – ось такий скарб принесли брати Коля та Ярослав Жуковські до військового шпиталю. 9-річний Миколка зізнається, 2 роки збирав гроші, щоб купити омріяну електронну книгу. Та одна зустріч з пораненими бійцями змінила всі плани хлопчини. І тепер зібрані до копійчини 526 гривень він віддає воякам. Я спочатку збирав гроші собі на гаджет, на планшет, потім... Після того, як ми сходили перший раз в лікарню, я вирішив розвести свою копілку і відправити всі гроші в лікарню. Бабуся ініціативу онуків підтримала. В тому, що в неї підростають патріоти, навіть не сумнівалась. Почалося все ще з Майдану. Ми їздили із синами, з онуками їздили на Майдан, допомагали. Потім, коли почалася війна, поступили перші поранені. Ми приїхали в госпіталь, познайомилися. Дуже багато у нас вже знайомих хлопців по всій Україні. У шпиталі хлопці відвідують бійця із Харкова Сергія. У нього наскрізне поранення лівої ноги, отримане під час штурму Саур-Могили. Я був в Амбросівці, був в польовому госпіталі, був в госпіталі в Дніпропетровську. І мене з Дніпропетровська відправили сюди. Я сам харківчанин. І дуже просив, щоб мене відправили в Харків. Але мені всячески рекомендували Вінницю. Попав сюди, я тут вже знаходжусь 2 тижні. І хочу сказати велике спасибо тим, ну, всьому персоналу і всім вінничанам. За тот прийом і за те, як вони зустрічають нас і як вони допомагають нам. Харків'янин Сергій зізнається, ніколи в житті б не взяв грошей у дітей, але каже, вчинок хлопців гідний поваги. І таким чином діти подають приклад дорослим, як потрібно любити Україну та підтримувати її людей. Я в цій душі хочу познайомити свою дочечку. У мене є дочь Маша, їй 5 років, у неї недавно був день народження. Я з удовольствием познайомлю її з вами. Я думаю, що тоді виздоровлю, обов'язково приїду. К вам, Галина Івановна, обов'язково приїду. Ми ще познайомимося. Розпочату справу юні Миколка та Ярослав пообіцяли продовжувати і надалі. Варто лишень придбати нову скарбничку для грошей. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». Ну а учні 3-ї Вінницької школи на потреби бійців АТО збирали більше 9,5 тисяч гривень. Замість купувати букети на 1 вересня, вони кидали гроші у скриньки, які встановили в кожній класній кімнаті. Зібрані кошти діти планують передати одному із героїв. Кому саме, знає наша Оксана Святенко.
Патріотичне 1 вересня не оминуло і третю вінницьку школу. На лінійці, приурочений до Дня знань, дітлахи у вишиванках тримають в руках жовто-блакитні прапорці та наспівують гімн України, навіть першачки. Це пісня «Гімн України», мене мама навчила. Порівняно з минулими роками, в руках у дітей не так багато квітів. Все тому, що школа підтримала ініціативу благодійного фонду «Подільська громада» «Не купуй букет, а здай гроші на потреби воїнів АТО». Спеціально для збору коштів у всіх 22 класних кімнатах встановили скриньки. Ми оговорили, це було оговорено і на конференції міській, що в кожному класі повинна стояти скринька. Скринька ця повинна бути прозора, і діти повинні бачити і самі порахувати, скільки вони грошей збирають. От вони вчора рахували гроші, сьогодні рахують. Вони хочуть ще продовжити цю акцію, тому що хтось забув, діти є діти. У класі, де навчається 2-й Б, скринька – це прозора папка, прикріплена магнітом до дошки. Невисоко, так, щоб до неї могла дістати малеча. Вчителька Оксана Волинець розповідає, хоч без квітів 1 вересня не обійшлося, та на пропозицію допомогти бійцям АТО батьки охоче відгукнулись. Великі суми то вони намагалися самі кинути, а в основному то дітки підходили і самі відкривали цю скриньку, кидали своїми ручками, з такою гордістю кидали ці кошти. Квіти приносили, але це були домашні квіти. Другокласники хоч і ще зовсім маленькі, та на що підуть гроші, вже усвідомлюють. Якщо треба щось воїнам, якийсь жилет спасательний, автомати, одежду дітям, якщо треба на допомогу, що остатись без мами і папи. Для Олексія Міщенка це взагалі болюча тема. Його батько – військовий і зараз на буремному сході. Я дуже хвилююся за мого батька, тому що він у зоні АТО. Йому загрожує небезпека. Рахувати зібрані кошти взялася президентська рада школи. І потім ми будемо записувати. За день з хвостиком у третій школі назбирали більше 9,5 тисяч гривень. Куди передадуть гроші, учні вже вирішили. Нещодавно з новин почули про нашого земляка Владислава Кузнєцова. Хлопця, який, рятуючи своїх побратимів від гранати, що потрапила до БТРу, втратив кисть руки. На даний момент ми збираємо йому кошти на протез. Звичайно, ми розуміємо, що кошти, які йому потрібні на протез, це дуже велика сума, але ми надіємося, що ми зберемо хоча б якусь половину від цієї суми і допоможемо йому зробити цей протез. Першовересневі гроші родині Владислава Кузнєцова передадуть найближчим часом. Після цього планують розпочати збір коштів на потреби інших вояків. Оксана Святенко, Євген Кришталь, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». І про творчість та благодійність. Вінницькі митці збиратимуть гроші, аби підтримати військових на Сході. У місті стартує проект під назвою «Мистецтво країни за вільну Україну». Впродовж найближчого тижня у Вінниці відбуватимуться культурні заходи. Концертні програми пройдуть в обласній філармонії, на площі Тараса Шевченка, у будинку офіцерів. Квитки будуть коштувати символічно від 10 до 20 гривень. Ці гроші підуть на потреби бійців. У мерії запевняють, культурна політика має реагувати на виклики часу. А відтак, мистецький арсенал Вінниці у боєготовності для перемоги над агресором. Але я вважаю, що саме ця єдність всіх. Коли ми пропонуємо культурний продукт, тобто створюємо ауру нашого суспільства, підтримуємо бойовий дух і також формуємо національні цінності, це є дуже важливим кроком і дуже важливою формою саме от проведення таких благодійних акцій. В одному із мистецьких заходів, які відбудуться у суботу, візьмуть участь і гурти з Німеччини та Нідерландів. Їх запросили виступити із нагоди Дня міста, навіть придбали для них авіаквитки. Втім, коли у мерії вирішили скасувати святкування, про це повідомили ці два колективи. Однак німці та голландці виступили із пропозицією, від якої важко було відмовитись. Нам поступила пропозиція. Ми хочемо приїхати, організуйте нам концерт, ми приїдемо абсолютно безкоштовно за ці квитки, ми хочемо виступити, зібрати кошти і від себе так само передати українській армії. Скажіть, як можна не зробити такий крок?
В місцях проведення мистецьких заходів будуть встановлені скриньки благодійного фонду «Подільська громада». У суботу ж на Майдані Незалежності буде проходити благодійний збір речей для захисників вітчизни. Запрошують приносити білизну, шкарпетки, шапки, куртки, дощовики. Нагадаємо, заходи, які спочатку готувались до Дня міста, переформатувались в акції «Єднання» на підтримку української армії. Ну а ми продовжуємо наш випуск, далі говоримо про таке. Газовим колапсом северинівчан не злякаєш. Пальону горілку спалили у Вінниці. Курити стає розкішю. Економіка повинна бути економною. За таким принципом жиме село Северинівка Жмеринського району. Поки вся країна міскує, чим обігріватись взимку, тут цим питанням вже не переймаються. Давно пішли шляхом альтернативних джерел опалення. Тут використовують все, що дає природа, та навіть більше – докопались до тепла землі. Ірина Дітух розповідає докладніше. Як жити з теплом, світлом і в той же час економити електрику та газ, знають жителі села Северинівка. Енергію сонця, вітру і навіть тепло землі вони використовують для обігріву школи, дитячого садочка та амбулаторії. Відмовитись від блакитного палива запропонував сільський голова. Натомість встановили теплові насоси та екокотли. У місцевому фельдшерському пункті німецький котел тягне тепло просто з землі. Це починається з котловану. 20 на 22 метри глибиною, де закопаний теплообмінник. Це теплообмінник понад 300 погонних метрів труби, в яку заливається спеціальний розчин. Всі ми знаємо, що енергія землі, десь температура буде на виході градусів 7-8, не дивлячись, яка б це не була температура на вулиці. Тобто землі якесь тепло є. Поступає сюди, тут допрацьовується цим агрегатом, і далі проводиться опалення. Дитячий садочок в Северинівці теж не пасе задніх. На його покрівлі височіє сонячна батарея. Вона цілий рік забезпечує діточок та персонал гарячою водою. Раніше ми отримували гарячу воду за рахунок підігріву електронагрівача. Води нам не вистачало, тому доводилося нагрівати воду на електроплиті. А зараз ми задоволені, нам вистачає гарячої води. Опалюють дідівським способом, але з використанням сучасних технологій і в місцевій школі та санаторії. Там встановлені екоказани. Працюють вони на листі, дровах та друзках. Якщо ми платили 102 тисячі, 104 тисячі, наприклад, то тепер ми заплатили тільки 52 тисячі за дрова. Плюс дало нам 4,5 посади сезонних працівників для опалювання, для роботи з котлами. Технології альтернативного опалення Северинівка переймала у західних колег. Обладнання купували у кредит або отримували за грантовими програмами. Тепер вчитись економити вже до них по досвід їдуть з усієї України. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». 4 тисячі пляшок пальної горілки на 180 тисяч гривень виявили правоохоронці в одній із промислових зон нашого міста. Разом із нею накрили підпільний цех із розливу фальсифікату. Вилучили більше пів тонни спирту, 8 тисяч марок акцизного податку з ознаками підробки, а також обладнання для виготовлення оковитої, всього на загальну суму більше 630 тисяч гривень. За оцінками експертів, за одну зміну, а працювали в основному вночі, з-під конвеєра виходило декілька сотень ящиків горілки. Нелегальну продукцію збиралися реалізовувати в сусідніх регіонах через дрібну торговельну мережу. Наразі підпільне виробництво ліквідоване. На теперішній час по даному факту триває досудове розслідування, встановлюються канали збуту. Дії зловмисників підпадають під статтю 204 Карного кодексу України, це незаконне виготовлення фальсифікованої продукції, та передбачають санкції у вигляді штрафу та конфіскацію вказаної продукції та лінію, за допомогою якої вона була виготовлена. Шкідливі звички дорожчають. З вересня піднявся акцизний податок на тютюн. Уже вдруге. Перша хвиля здорожчання акцизу була в липні, сягла в середньому 25%. Чи стали вінничани від того менше курити? Дізнавалась наша Тетяна Орлова.
З вересня вкотре здорожчали сигарети. В середньому на 1,5-2 гривні. А все через збільшення ставки акцизного податку на тютюн. Зараз вона становить трохи більше 300 гривень за сигарети із фільтром та майже 140 без за 1000 штук. Однак вінничани через це курити менше не планують. Менше вряд ли, або бросати, або курити. Або бросати, або може щось подешевле курити. Звичка і звичка. Да менше їсти. Б'ють по кишельку, да не просим пока. Дорого обходиться. 310 гривень у місяць. 300, 340 десь. Та, що лучше покинути. Не вірять, що українці стануть менше курити і економісти. Кажуть, сигарети так само, як алкоголь чи, наприклад, бензин – це товари так званого нееластичного попиту. Коли мова йде про підакцизні товари, то суттєвий вплив на скорочення споживання даного виду товарів впливає не зростання ціни, а такі довгострокові тенденції, які проводяться з тими людьми, які їх вживають, ну, наприклад, здоровий спосіб життя. На думку аналітиків, здорожчання сигарет в Україні відчутно зменшить доходи спритників, які контрабандою переправляють вітчизняний тютюн до країн Східної Європи, де він коштує значно більше. Щоправда, тепер у нас сигарети стали дорожчими, ніж у Росії чи Білорусі, а тому нелегальні поставки вже можуть йти в Україну. Пачка самих дешевих сигарет в середньому коштуватиме близько 11 гривень. Така ціна не дозволить легальним виробникам конкурувати з тіньовою продукцією. Щоб ви розуміли, у березні аналогічна продукція у наших найближчих сусідів Білорусі та Росії коштувала відповідно 6 гривень і 9,70. Наразі наші співвітчизники витрачають на цигарки чи не найбільше серед країн Європи. В середньому це сьома частина від місячного заробітку. До прикладу, швейцарці віддають за тютюн не більше 6% від кровно зароблених. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». 16-річна вінничанка з неукраїнським ім'ям Джойс Коба завоювала срібло у змаганнях із легкої атлетики з бігу на 200 метрів на других юнацьких олімпійських іграх в Китаї. Джойс фінішувала другою, її результат – 23,94 секунди. Вона пропустила вперед лише представницю Ямайки. Ігри проходили із 16 по 28 серпня в Нанкені. Нині Джойс Коба уже на батьківщині. Сьогодні вона зустрілася із виконуючим обов'язки міського голови Сергієм Мургуновим. Міста подякував спортсменці за перемогу і вручив сертифікат на річну стипендію Вінницької міської ради у розмірі 9 тисяч гривень. Вітаю з такими гарними результатами. Я можу сказати, що дуже приємно, коли і на сьогоднішній день такий нелегкий час. Люба перемога для нашої держави, в тому числі і спортивна перемога, дуже важливі. Джойс радіє своїй перемозі і каже, що йшла до неї не один рік. За словами спортсменки, ніколи не потрібно поспішати і лише тоді досягнеш бажаних результатів. Ми з тренером вважаємо, що взагалі не потрібно поспішати. Тобто результати поступово повинні рости, але не потрібно, щоб вони росли досить швидко. Ми намагаємося тренуватися досить не в такому важкому режимі, але хочемо, щоб в подальшому були набагато більші перемоги. Отож, і телеканал «Віта» приєднується до привітань нашої спортсменки і віримо у те, що перемога буде і на сході. Отож, залишайтеся із телеканалом «Віта», далі буде цікаво. І нагадую, що дня о 19-й по буднях ми говоримо лише про актуальне на живому телеканалі нашого міста, телеканалі «Віта». Віримо, що Україна переможе. І кілька слів про погоду на день завтрашній. Завтра синоптики прогнозують у місті мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі повітря прогріється до 16-18, в день стовпчики термометрів покажуть 23-25 вище нуля.